Різдво Христове наповнює всіх нас тому, що правда, добро, любов завжди перемагає. Ви не можете назвати періоди в історії, коли б не перемогла правда. Рабовласницький лад знищило християн, знищило комунізм, бредову ідею, знищило, знищило. А здавалось би, що така могутня сила, наддержава, яку ніхто не переможе, і раптом все розпалося. Це свідчить про те, що не треба йти проти Бога, проти правди. Бо Бог тільки з правдою, а з кривдою його нема. І той, хто думає неправдою перемогти церкву або правду, той нехай заздалегідь підніме руки. Не переможе. Сьогодні ми святкуємо Різдво Христове трошки в інших умовах. В незалежній державі, але трошки не такий, яку ми хочемо. І ви всі розумієте, про що я говорю. Але вже торкнулися самої церкви Київського патріархату. Ведуть різні рейдерські атаки, переконують наше духовенство, щоб переходили до Московської церкви і тому подібне. Відбирають храми деякі. Але я повинен сказати, даремна вся ця праця. Київський патріархат ніякій силі уже не перемогти. Чому не перемогти? А тому що ми маємо 14,5 мільйонів віруючих, які підтримують Київський патріархат. Що вони знищують? Ми маємо українську інтелігенцію. Мозок нації з нами. Ну хіба цей мозок, який досягнув незалежності держави, можна знищити? Не можна знищити. Тому ми впевнені, що і Україна буде незалежною державою. Противники зникнуть, а Україна буде. Хто бореться з Київським патріархатом, зникне. А Київський патріархат перетворюється в єдину в Україні православну помісну церкву. Нехай вони про це знають. І те, що ми зараз проходимо випробування. Ми повинні це знати, чому Господь посилає нам ці випробування. Для того, щоб ми зміцніли, щоб ми об'єдналися. Тому що ми українці, коли нам добре, ми роз'єднуємося. А коли нам погано, то тоді ми єднаємося. Так ось, знаючи нашу натуру українську, Господь нам посилає мови такі, щоб ми об'єднувалися і були нездоланною силою. І ми будемо такою нездоланною силою. І церква, Київський патріархат, є цією духовною, міцною силою, яку ніякі ворожі сили не здолають. І нехай про це знаємо з вами.
нічого у неї по відношенню до України і плани не здійсняться. Бо з нами Бог, який народився для того, щоб перемогло добро. Бо він подолав в людській природі гріх і смерть. І нас кличе до любові, до миру, до злагоди, до добра. Христос народився.